Якщо ви все ж таки звикли використовувати дезодорант за призначенням, то цей лайфхак допоможе вам просто і дешево зробити його в домашніх умовах із простих і натуральних інгредієнтів. Більшість дезодорантів з магазину містять в своєму складі алюміній, а також інші метали, які є небезпечними канцерогенами. Ми зробимо класний, ароматний, а головне – нешкідливий дезодорант, змішавши всього декілька інгредієнтів. От дивіться, в мене є кокосове масло, крохмаль, є також сода і ефірні олії. Зараз розповім, як з цього зробити наш домашній, ароматний, класний, неповторний, а й найголовніше, нешкідливий для здоров'я дезодорант. Беремо кокосове масло, в нього додаємо 3 ложки крохмалю. Одна, друга, третя. Тепер беремо соду. Додаємо 2 столові ложки. Уно. Додали. Далі беремо ефірну олію. Наприклад, чайне дерево. Додаємо 10 крапель чайного дерева. Тепер беремо олію розмарину і додаємо 4 краплі. Ein, zwei, drei, vier. Залишилось тільки все це ретельно перемішати. Чайне дерево додавати обов'язково. Воно вбиває всі бактерії. Розмаринову олію я взяв тому, що вона мені подобається найбільше. А ви можете взяти таку, яка подобається вам. Тепер наша суміш готова, як ви бачите. І далі закладаємо її у форму. Для цього використовуємо використаний вже дезодорант. Його можна знайти на смітниках або просто не викидати свій. Так, є, закриваємо. Ось так. Після того, як дезодорант заправлено, відправляємо його у холодильник на ніч. А потім подивимося, що сталося. Дивіться, результат вийшов класний. Домашній дезодорант. А найголовніше – нешкідливий. Ароматний. Ви дивитеся шоу «Отак мастак». Світ цікавих рішень. Зараз я своїми руками продемонструю вам знаряддя в дії. На прикладі коробки. Для цього нам знадобляться саме коробки з-під яєць, як ви вже здогадалися. Мінеральна вата, будівельний скотч, звичайний скотч і пара рук. Як ви зрозуміли, нам треба зробити коробку. Тепер, щоб вони трималися, я їх зафіксую будівельним скотчем. Як ви зрозуміли, оці коробки з-під яєчок виконують роль стін нашої кімнати. Тільки в зменшеному вигляді. О. Тепер нам потрібна мінеральна вата. Вона посилить звукоізоляційний ефект. Обов'язково в рукавичках. Закладаємо її в нашу кімнату. Ось так всередині виглядає наша кімната. Тепер перевіримо, чи справді такий засіб має звукоізоляційний ефект. Для цього ставимо колонку всередину. Накриваємо дахом. Маестро, музику! А ось тепер без даху. Thank you.
Тепер давайте перевіримо силу звуку за допомогою спеціального приладу. Sound Level Meter. Від 60 до 70 дБ показує. А тепер знімаємо дах, зриваємо дах. Майже 82 дБ. Що я можу ще сказати? Вам поталанило, якщо у вас тихі сусіди. А як я бачу і чую, нам не пощастило. Але з кожної ситуації можна знайти вихід, якщо ти мастак. Впевнений, що в кожного є речі, які б ви не хотіли зіпсувати. І зараз в студії я випробую лайфхак, який знадобиться вам, якщо таке лихо вже сталося. Дивлюсь я на цю футболку і думаю, який кльовий вечір був у цього хлопця. Дивіться, жирний слід від чебуреку, пристрасні цілунки жінок, бійка врешті-решт. Тепер я візьму цю футболку, покладу її в тазок, додам напою на основі коли і подивимось, чи зникнуть плями. Беремо футболку, як я і казав, в тазок. Тепер для того, щоб все вийшло, додам ще трохи окропу. Так? Я думаю, вистачить. І для впевненості ще допрацюю своїми руками. Потру. О, який аромат. Чекай. Відчуваю себе домогосподаркою відразу. Воно десь гуляло всю ніч. Десь йому було добре, гарно, а я тепер маю все це прати. Тепер, після того, як потерли, треба залишити все це на декілька годин. Минуло 3 години, і давайте подивимось на результат. Як і варто було очікувати, деякі плями зникли взагалі, а деякі зменшилися. Навіть поліцейські таким чином відчищають територію, де сталося вбивство. Футболку треба ще раз випрати, тому що зараз назвати її чистою аж ніяк не можна. Вона липка і дуже пахне колою. Але, як ми бачимо, плям немає. Цей популярний напій – ще та штучка. Вчені багато разів робили висновок, що він шкідливий і пити його не варто, і дітям давати тим паче. Ми знайшли багато способів нестандартного використання цього питва. І якщо кола не корисна для здоров'я, то в побуті точно пригодиться. Ви дивитесь шоу «Отак мастак» – світ нестандартних рішень.